У центрі Львова планують звести новий семиповерховий готель. Візуалізацію архітектурної концепції на вулиці Вороного презентували у центрі Шептицького. Креативний проект цього готелю розробило бюро АБМК. Перед архітекторами стояло непросте завдання – поєднати інтереси інвесторів та простих львів'ян, адже ділянка в історичному центрі Львова. Ми в першу чергу старалися вписати його в силует, сформований вулиці Вороного. Тобто не зробити більшої поверховості, і замовник з розумінням поставився до того, що ми теж хочемо це зробити. Основна будівля матиме 6 поверхів, бокові блоки – 7. Родзинкою готелю має стати відкритий для усіх бажаючих громадський простір та оглядовий майданчик на даху. Покрівлю озеленять, встановлять вуличні меблі, буде невеликий ігровий майданчик, а також літній театр приблизно на 100 місць. Піднятись нагору можна буде окремими сходами, які відділять від інфраструктури готелю. Для людей з інвалідністю та батьків з дитячими візочками передбачили ліфт. Це буде площа понад 1000 квадратних метрів, де будуть розташовані різні функції. Це буде сквер вертикальний, де люди можуть просто пройтись, провести час. Так само місто зможе виставляти експозиції, проводити різні події. На жаль, в Україні наразі не існують такі проекти, їх дуже мало. За кордоном це, напевно, в більшості розвинутих міст це вже є втілено. Наразі ділянку на Вороного 4, що за готелем «Жор», займає стихійна парковка на 35-40 автівок. У готелі ж заплановано облаштувати дворівневий підземний паркінг на 70 місць. Для обслуговування гостей готелю потрібно близько половини цих паркомісць. Решту зможуть орендувати мешканці навколишніх будинків та інші автомобілісти. Ми хочемо показати, що бізнес має бути соціально відповідальний. І це наш приклад, що ми, як команда інвесторів і девелоперів, вважаємо, що отакий проект має існувати у Львові, і цей простір, який є зараз в центрі міста, незабудований, вільний, його можна обжити, власне, так, в інтересах як міста, мешканців, так і бізнесу. Попереду ще громадське обговорення розробленого детального плану території. Тільки тоді забудовник зможе отримати містобудівні умови та обмеження на зведення готелю. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, «Західнет новини».